Про річницю найбільшої техногенно-екологічної катастрофи сучасності цими днями згадують в Україні. 34 роки тому на 4-му енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції стався хімічний вибух. Після цього радіоактивна хмара накрила території низки країн. Ліквідовували наслідки аварії за різними підрахунками до 800 тисяч людей. Серед них і кропивничанин Борис Малиновський. На ліквідацію аварії чоловік поїхав влітку 86-го. Про небезпеку тоді ще 26-річний екскаваторник не знав. Ніхто не думав об этом, тому що завдання ставилось, треба було, і люди були нормальний колектив. Якось ніхто не думав про це. Згадує свої перші відчуття у Чорнобилі. Коли прибули на станцію, сиділи в автомашинах, було таке давлення, ну, якби ниряєш на глибину десь метрів з 8 і дави на уші, на голову. Ну, десь було минут 15 хвилин. Да, потім адаптувалися, і організм должен прийти, адаптуватися, і все стало нормально. Борис працював у самому епіцентрі вибуху. У мене була задача, ще там три чоловіка за мною, гелікоптера відпускав катушку електричну. Наша задача була його відсипити, розпакувати кабель і стягнути вказане місце. Це коло вентиляційної труби безпосередньо, там де був четвертий енергоблок, який розвалився, взорвався. Рядом знаходились криші, з яких велися і встановлювались камери відеоспостереження, які в зв'язку з високою радіоактивністю виходили з ладу. Із теплом чоловік сьогодні згадує тих, з ким пліч-опліч ліквідовував аварію. Потерялися з тими, якими був, то ми якось так зразу підтримували, потім за определенний час. У кожного у сім'ї свої проблеми, і так і розтерялися контакти. Особливим кропивничанин себе не вважає, а заявляти права на пільги навіть соромиться. Пільги в нас, як я знаю, ну, зрізали, але я їми особливо ніколи не користувався. Що в СРСР я їздили громадським транспортом, я ніколи в житті не доставав посвідчення чорнобильця. Яке, да, дає право, але я в 26 років чи 29 це було, ну, якось стидно робити, і я і по сей день цього не роблю. У Кропивницькому живе більше тисячі ліквідаторів аварії на ЧАЕС, уточнюють у міськраді. До Дня Чорнобильської трагедії щороку підтримують їх матеріально. У зв'язку з 34-ми роковинами Чорнобильської трагедії та з метою вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, відповідно до рішення виконавчого комітету, надана грошова допомога 1284 особам на загальну суму 642 тисяч по 500 гривень кожному. Пам'ятні заходи до 34-ї річниці аварії на ЧАЕС у Кропивницькому через карантин скасували. Однак і раніше на масові заходи Борис Малиновський не ходив. Як і в Бога вірити, можна не ходити в церкву. Головне, щоб ти в душі вірив, підтримував і помнив всіх, хто тобі дорог. Цього року, як і в попередній, ліквідатор запалив на своєму вікні свічку як спомин про побратимів. Марія Староста, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини CBN.